тиждень продуктових осінніх ярмарків у розпалі в столиці. Щодня мешканці різних районів Києва можуть купувати городину, садовину чи борошно просто у виробників. Ціни, кажуть організатори, приємні. Кореспондентка Сабитій Олена Скобало перевіряла, чи це так. Вона на зв'язку зі студією. Олено, ти вже прицінювалася? Так, Марина, сам ярмарок розпочнеться за годину, тож поки придивляємось до асортименту. Адже це чи не остання можливість закупитися перед тим, як притиснуть морози. Крім картоплі та цибулі, торгують тут ще й м'ясом, крупами та консервами. Для покупців це непогана можливість заощадити, адже все дешевше на 10-15%. Однак продавці кажуть, що не програють. Наше виготовлення, наші бджоли, самі займаємося цим. Вигідно і дешевше продаємо. Якщо ви підете на базар, купите баночку меду за 40 чи за 50 гривень, то у нас купите за 25. Ну там вигідно, звісно, ми ж не платимо разні там побори, ринка всяке таке. Перші покупці кажуть, що ціни дешеві, а продукти свіжі. До того ж і вибір багатий, є чим перебирати. Во-первых, здесь мясо свежее, сало свежее, ну и цены более-менее приемлемые. На ярмарке выбор побольше, и попробовать можно. Продуктові ярмарки цього тижня по всій столиці. Сьогодні мешканців закупитися є у можливість закупитися є у мешканців Голосіївого та Печерська, а завтра-післязавтра смачні торги відбудуться у кожному районі Києва. Марино? Дякую, Олена. Це була кореспондентка Сабитій Олена Скобало.